Далі перейдемо на сюжет від нашої неймовірної колеги Наталочки Чинталян. Адже, як прийнято вважати, у нас уже в ранковому шоу ніщо не залишиться в таємниці. І до всього, що докладає руку наша Наталочка Чинталян, воно перетворюється у золото. Отже, наступний сюжет – Таран. Скажи, про що? Так, звісно. Ми обирали для дівчат білизну, а тепер давайте для чоловіків оберемо ПК. Як правильно його обрати, якби сербіну підказочки від нашої Наталочки. Поїхали! Журналісти без комп'ютера. Це історія якраз про мене. Саме сьогодні я буду обирати свій найперший ноутбук. Та розкажу, як правильно обирати ці гаджети. І ознайомлю вас з новими термінами. Ну що ж, почнемо наш гайд. Гайд. В перекладі з англійської означає провідник, путівник. Трактується поняття як своєрідна інструкція та інформація. Перше, треба визначитися з призначенням ноутбуку. Далі ознайомитись з характеристиками і підібрати, які з них будуть для вас ключовими. Що потрібно? Максимально продуктивний варіант – це ігрові варіанти. Якщо більше для роботи, для відпочинку, для розваг в інтернеті, звичайного користування – це офісні ультрабуки. Найважливішими характеристиками при виборі ноутбуку є процесор, відеокарта, пам'ять оперативна і вбудована, екран і автономність. До речі, лепбук – це той самий ноутбук. Лепбук з англійською перекладається як складена книга або книга на колінах. Лептоп – термін більш ширший, що застосовується до ноутбуків, смартбуків та нетбуків. А яке взагалі порадити комп'ютер, ноутбук для роботи з журналістом? Для роботи з журналістом, дивіться, це, на мою думку, повинен бути максимально компактний, транспортіровочний, щоб вам було зручно його носити, завжди з собою був під рукою, і щоб довго працював. В принципі, от непогані модельки від Comproshi, характеристики, потужний процесор тут встановлений, Intercore i5, 11 покоління, саме нова моделька, багато пам'яті, що оперативний 16, що вбудований SSD пам'яті 512 ГБ. Якщо середня ціна ноутбуків складає від 13 до 20 тисяч гривень, то вартість макбуків становитиме 27 тисяч гривень. Новачкам фахівці рекомендують купувати гаджет з дешевого сегменту. Ось, наприклад, такий варіант. Чому така ціна? Тому що тут встановлюються більш бюджетні комплектуючі, такі як процесор, як пам'ять і як матеріали корпусу та екран. Ось тут буде встановлена просто HD-матриця. Для роботи ж, навчання та навіть для ігор вам підійдуть Full HD. Для проведення презентацій та монтування відео – 4К. Оптимальний комп'ютер має 16-32 ГБ пам'яті та професійну систему охолодження. А вона ой як важлива. Система охолодження – це теж важливий параметр при виборі ноутбуку, тому що в ньому повинна бути хороша система відводу тепла, яка накопичується при використанні його там, для ігор чи для монтажу відео. Чим більше він нагрівається, тим більше він втрачає свої потужності. Чим краще охолодження у ноутбука, тим він стабільніше працюватиме, без втрати потужності. Тобто цей ноутбук оптимальний для монтажерів? Так. Візьміть собі на замітку. В середньому ноутбук працює без підзарядки до 12 годин, а термін придатності – 6-7 років. Для того, щоб уберегти себе від зайвих витрат, краще одразу застрахувати свого нового друга. І не бійтеся встановлювати ліцензійне програмне забезпечення. Це гарантує надійність роботи пристрою. Ну що ж, з вибором ноутбуку я визначилася. Я обрала діагональ 15 дюймів. Це якраз та сама оптимальна діагональ як для роботи, так і для ігор. Що ж, йдемо тестувати? Наталія Чинталян, Кирил Шапарь. Правда тут лайф. Ну, а якщо ви переглянули це відео і воно вам сподобалося, я пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі.